Українці і українки, з наших портів сьогодні вийшли три судна із зерном на експорт. З Одеси і з Чорноморська. Майже 60 тисяч тонн кукурудзи на борту, яку очікують споживачі Туреччини, Британії, Ірландії. В порт Чорноморська направляється перше з 24 лютого нове судно на завантаження. Головне зараз – постійне нарощування експорту. В цьому зацікавлені всі. Але всі адекватні світові суб'єкти. Чим більше нашого зерна буде на світовому ринку, тим меншим буде врожай політичного хаосу в країнах, передусім Африки і Азії. Але не тільки там. Маємо пам'ятати, що цьогоріч в Європі значно більший попит на імпортне продовольство, ніж передбачалося. Європейський врожай менше через спеку. А от український врожай зернових та олійних, скоріш за все, відповідатиме прогнозам, очікується понад 65 мільйонів тонн. Тому якщо партнери виконують свою частину зобов'язань згідно із зерновою ініціативою, безпекову частину, і не допустять нових російських провокацій по відношенню до нашого експорту, то продовольчу кризу, яка була такою загрозливою для світу, можна буде подолати. А от на енергоринку, і особливо для європейських споживачів, ситуація продовжує бути дуже небезпечною через цинічний і прорахований газовий шантаж Росії. Замість того, щоб постачати газ на територію Європи, згідно з контрактами, Росія навіть просто спалює його і вже не один тиждень. Для чого вона це робить? Щоб ціни в Європі ще більш зросли, щоб звичайні європейці ще більш постраждали, щоб усім на континенті було ще складніше підготуватися до зими. Це прояв свідомої антиєвропейської політики, антилюдської політики Росії внаслідок старих помилок європейців, які не хотіли бачити, що «Газпром», російські газопроводи в обхід України – це така ж зброя для Росії, як танки, як артилерія, а мішень для них – кожен з нас, кожен в Європі. І захищатися зараз ми маємо всі разом. Разом готуватися до нового опалювального сезону, разом відповідати на будь-які провокації Росії в енергосфері, разом напрацьовувати санкційні кроки у відповідь на російський шантаж і терор. Сьогодні окупанти створили чергову надзвичайно ризиковану ситуацію для всіх в Європі. Вони обстріляли Запорізьку АЕС, причому двічі за день. Це найбільша атомна станція на нашому континенті. І будь-які обстріли цього об'єкту – це відвертий, зухвалий злочин, акт терору. Росія повинна нести відповідальність вже за сам факт створення загрози АЕС. І це не тільки ще один аргумент на користь визнання Росії державою-спонсором тероризму. Це аргумент і на користь того, щоб застосувати жорсткі санкції проти всієї російської атомної галузі. Від Росатому до усіх пов'язаних компаній і осіб. Це суто питання безпеки. Той, хто створює ядерні загрози для інших народів, сам точно не здатний безпечно використовувати атомні технології. Провів сьогодні нараду щодо санкційної політики, конфіскації російських активів. Як доповіли урядовці, вже примусово вилучено в Україні активів на 28 мільярдів гривень. Ця робота продовжується. Ще більш ніж 900 об'єктів, які належать саме російській державі, пропонується конфіскувати. А якщо оцінювати пакет власності не тільки держави-терориста, але також її резидентів, то йдеться про 36 тисяч позицій на вилучення. Все це буде направлено на відшкодування збитків, які Росія завдає війною і терором. Також заслухав результати роботи групи з розробки і впровадження міжнародного компенсаційного механізму та конфіскації російських активів за кордоном. Всі наші партнери активно над цим працюють в Європі, в США, іде робота над законопроектами, які розширять можливості для конфіскації російських активів для України. І спалений російськими ударами Донбас, знущання окупантів над Харковом, Миколаєвом, обстріли Запоріжжя, Дніпропетровщини, Сумщини, Чернігівщини, Київщини, Житомирщини. Все це в Одеській області та в інших регіонах України – це те, за що Росія обов'язково заплатить і політично, і фінансово, і своїм же майбутнім, яке Росія втрачає з кожним ударом по нам. Говорив сьогодні з президентом Малаві, ще одна африканська держава, вже дев'ята, з якою Україна контактує вперше на найвищому рівні за всю нашу історію незалежності. Запевнив пана президента в тому, що Україна докладне всіх зусиль, щоб кожна країна, яка має зацікавленість у нашій
агропродукції могла забезпечити своє споживання. Обговорили також інші питання стабільності і нашу співпрацю в міжнародних організаціях. Підписав також указ про нагородження наших воїнів. 192 учасника бойових дій відзначено державними нагородами. 18 з них, на жаль, посмертно. Вічна вдячність усім, хто воює за нашу велику державу. Дякую, великий народ України. Слава Україні!